Маріуполь, Волноваха та Бердянськ лишилися без газу. Бойовики розбомбили газопровід Краматорськ-Донецьк. Пробитий він у трьох місцях. Стріляли по газогону бойовики прицільно кілька годин. За словами прем'єр-міністра України, зроблено це навмисно, аби зупинити заводи в Маріуполі. Адже Росія не відмовлялася від планів атаки на українське приморське місто, а лише чекає на слушний момент. Принаймні в цьому впевнений віце-президент Європарламенту Рішард Чернецький. Взагалі ж, в зоні проведення антитерористичної операції російсько-терористичні війська перейшли від окремих випадків застосування великокаліберної артилерії до масового її використання. За добу поранено 10 українських військових. На Донбасі перебуває наш кореспондент Денис Розенков. Денисе, добрий вечір. Давайте почнемо з Маріуполя. Що відомо, чи є у мешканців газ? Добрий вечір, Оксано. Так, за кілька хвилин до початку ефіру ми зв'язалися з нашими колегами у Маріуполі та Бердянську. Газ в оселях місцевих жителів поки що є, однак після повідомлень про те, що газ може зникнути на дві доби, наприклад, у Бердянському районі навіть з'явилося невеличке таке ажіотаж. За 15 буквально хвилин із місцевих крамниць були викуплені усі електроплити та кип'ятильники. Що ж стосується до самої пожежі, то її на підірваному газогоні вже вдалося загасити. Газ на аварійній ділянці повністю виключений, аби не було витоків. Однак ремонтні роботи поки не можуть продовжитись, бо навколо газогону ще є нерозорвані міни. Тому там працюють дві групи саперів. Коли вони розмінують цю ділянку, тоді можна буде приступити і до ремонту. Як я вже сказав, в Маріуполі газ ще є, однак жителів просять максимально обмежити його споживання. Металургійні заводи міста це вже зробили. Економлять і хлібокомбінати. У місті зупинені всі газові котельні, крім тих, які забезпечують пологові будинки. Я пропоную послухати, що сьогодні сказав на брифінгу в Маріуполі генеральний директор Маріупольгазу Георгій Шакула. Він, до речі, зазначив, що такої масштабної пожежі тут ще ніколи не було. В 10 раз сократило потребление комбината Ильича, и комбинат «Азовсталь» потреблял в час 35 тысяч кубов, сейчас потребляет 3,5 тысяч. Мы не отключаем, пока есть газ в трубах, в сети. Но когда давление газа будет падать, оно дойдет до какого-то критического, и у нас работает, отключается наша автоматика. Она отключит, и газ, поступление газа прекратится. Що ж взагалі до подій в АТО, то за сьогоднішню добу тут було поранено 10 наших бійців і двох жителів Авдіївки. Снаряд потрапив у їх житловий будинок. Вогнем охоплена майже вся лінія розмежування. Я пропоную подивитися карту. Так, зараз найважче на Донецькому напрямку. Бандформування не залишають у спокої Піски, Опитне, Водяне, Мар'їнку, Авдіївку. Терористи обстрілюють їх із заборонених великокаліберної зброї, стріляють і на Луганщині. Там найманці постійно провокують наших бійців та намагаються підірвати оборону. Хочу ще додати, що рух поїздів на підірваному перегоні Попасна-Роти планується відновити вже 13 червня. Про це сьогодні сказав очільник області Геннадій Москаль. Нагадаю, перегон підірвали сьогодні вночі. Пошкоджено майже 300 метрів колії. Геннадій Москаль припускає, що вибухівку заклала ворожа диверсійно-розвідувальна група. Взагалі, події в АТО говорять про те, що бойовики і не збиралися відводити важке озброєння, а навпаки переміщуються та концентруються. У районі Тельманово зафіксовано згромадження значної кількості броньованої техніки проросійських бангрупувань. А у районі Шахтарська було зафіксовано пересування двох одиниць зенітно-ракетного комплексу ТОР-М2, які є на озброєнні лише Російської Федерації. Втім, незважаючи на ризики, небезпеку та постійні обстріли бойовиків, на контрольно-пропускному пункті Горлівка-Артемівськ утворюються багатокілометрові пробки з машин та автобусів. Наші прикордонники та бійці добровольчих батальйонів кажуть, що багато з цих людей перетинають КПП щоденно, тобто ходять у обидві боки, як на роботу. Вони покупають на території підконтрольної Україні продукти, а потім перепродають на іншій стороні їх втридорога. Наприклад, звичайна пачка цигарок, яка коштує тут 14 гривень, на іншому бозі вже коштує 40 гривень. Я просто не пропускав би ніякий товар, бо є люди, міліція, ну, не хочу говорити щодо чого, які беруть з вантажу фури гривень за кілограм. Тобто за фуру вони беруть 10. Залежно, який товар. Якщо солодощі, тобто цукерки, от такі там, то вони можуть брати з одної фури навіть по 50 тисяч, 70 тисяч гривень і пропускають їх туди. Це неправильно. Я би просто їм перекрив все, повністю все. Це не знаю. Я розумію, це гроші.
ведуться всі на гроші. Ну, не та ситуація, прошу вести на гроші. На цьому на сьогодні це вся у нас інформація. Оксано. Дякую, Денис. Нагадаю нашим глядачам, що це був Денис Розенков, який розказав нам про підірваний газогін, про скупчення російської техніки та спекуляцію продуктами на Донбасі.